Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам. Поради фахівців. Та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Гуртожиток у вогні. Вогнеборці евакуювали 40 людей. Велика вода на Сумщині. Рятувальники ліквідовували наслідки підтоплення. Небезпечна знахідка. Розбираючи старий сарай, люди натрапили на снаряд Другої світової. Наприкінці березня та на початку квітня сталася досить значна кількість надзвичайних подій, різних за характером та масштабами. Спричинили їх як погодні примхи, снігопади та водопілля, так і людська необережність. Найрезонансніша сталася 26 березня, коли двічі за добу спалахував 9-поверховий гуртожиток Сумського державного університету. Із небезпеки вогнеборці евакуювали 40 людей. По обіді загорілась кімната на 5-му поверсі гуртожитку на вулиці Замостянській обласного центру. Утворилось сильне задимлення, тому працювати вогнеборцям довелось у захисних апаратах. Існувала загроза поширення вогню на коридор та інші кімнати. Під час проведення розвідки на 6-му, 7-му, 8-му та 9-му поверхах рятувальники виявили 17 осіб, які опинилися в димовій пастці та не могли самостійно вийти на свіже повітря. Силами ланки газодимозахисної служби людей вдалося вивести з небезпечної зони на вулицю. Паралельно із порятунком людей проводилась ліквідація пожежі. О 12.31 її локалізували, в 12.41 ліквідували. О 21-й вечора знову до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в цьому ж гуртожитку. Як було встановлено, загорання сталося на 5-му поверсі, але вже в іншій кімнаті. Утворилося сильне задимлення, тому було створено 3 ланки газодимозахисної служби, які працювали в захисних апаратах. Із небезпечної задимленої зони, яка утворилася на верхніх поверхах, рятувальники вивели на вулицю 23 людини. У 21.31 пожежу вдалося локалізувати, у 21.57 ліквідувати. Вогнем знищено побутові речі, оздоблення стін, стелі по всій площі кімнати. Пошкоджено побутову техніку, меблі та оздоблення стін коридору. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка з'ясовувала обставини пожеж та причини їх виникнення. Безжальний вогонь. У поточному році на Сумщині в пожежах загинуло 29 людей. Статистика вкрай тривожна, зважаючи ще й на те, що за весь 2017 рік вогонь забрав життя 35 мешканців області. Отже, вкотре наголошуємо, лише неухильне дотримання вимог пожежної безпеки може берегти вас від біди. Тричі в області фіксувалися випадки групової загибелі людей. Такі пожежі сталися у Великописарівському, Шосткінському районах. А в обласному центрі 8 березня вогонь забрав життя одразу 3 людей. За попередніми висновками фахівців, припустимою причиною загоряння стала необережність під час куріння. Загалом, з початку року на Сумщині в вогні загинуло 29 людей. Зважаючи на тривожну статистику, управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області вкотре звертається до громадян з проханням неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід обов'язково обговорити в родині не лише заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення. Спосіб виклику пожежно-рятувальної служби 101, евакуації дітей, гасіння пожежі на початковій стадії, безпечні маршрути виходу з приміщення. Не забувайте розповідати дітям про небезпеку, яку приховує у собі вогонь. Завжди дбайте про належний протипожежний стан власних помешкань. Зокрема, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не паліть у ліжку, не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Намагайтесь уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. При використанні пічного опалення слідкуйте за його справністю та не розпалюйте вогонь легкозаймистими рідинами. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. Після сильних снігопадів, наслідки яких навіть наприкінці березня спричиняли незручності для населення, а рятувальники продовжували вивільняти транспортні засоби із заметів, на початку квітня на Сумщину прийшла велика вода.
Внаслідок інтенсивного танення снігу були зафіксовані випадки підтоплень у населених пунктах. Наймасштабніше сталося у місті Охтирка. У ніч на 2 квітня через різке підвищення рівня води у річці Охтирка сталося підтоплення приватних домоволодінь на 11 вулицях міста. Місцями рівень води становив навіть 80 сантиметрів. Громадянам, які опинились у небезпечній зоні, на допомогу прийшли рятувальники. Людей виносили на руках, переправляли на надувних човнах. Загалом упродовж ночі було евакуйовано 43 людини. Серед них і 75-річний чоловік, який після інсульту був прикутий до ліжка. Приїхала МЧС, витягла мене з хати, на руках вирісли, посадили в скору допомогу і повезли в больницю. Спасибо, що мені допомогли вирісти з хати. Ми проживаємо на вулиці Юбілейна, 17, і нас затопило. В 3 часа ночі ми обнаружили, що є вода в домі. І обнаружили, що МЧСники почали усіх людей спасати. Тут прийшли МЧСники, сказали, щоб ми збирали свої речі, збиралися, і вони нас, ну, поможуть нам вийти. Ми почали збиратися, і, виходить, ми через вхідні двері ми не можемо вийти, тому що дуже багато вийти, і вони сказали, щоб ми через окно виходили. Виходить, забрали нас через окно і на руках в кожного чоловіка вивозили. І одразу в машину сідали і їхали, куди предлагали, або в больницю, або в готель. Ми в готелі зараз. Службі, звісно, спасибо. І всім спасибо, що підтримали, і тут кормлять хорошо, і дитину теж. Всім спасибо. Рятувальники допомагали переправляти не лише жителів вулиць, але й їх автотранспорт, що опинився на підтопленій території. Евакуація людей тривала і вдень. Всього евакуювали 65 людей. 15 тимчасово розміщені в місцевих готелях, 3 осіб похилого віку госпіталізували до Охтирської центральної районної лікарні, решта людей знаходяться в близьких. Всього на місці події працює 78 чоловік особового складу, підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, на 3 одиницях спецтехніки та на 4 плавзасобах. У результаті терміново вжитих заходів рівень води на вулицях почав поступово зменшуватися. Також працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій долучалися до безпосередньої боротьби з підтопленням на території області. За допомогою пожежних автоцистерн та мотопомп відкачували воду з підтоплених ділянок та проводили роботи з водовідведення у населених пунктах. Зійшов сніг, почав горіти сухостій. На жаль, така картина щороку спостерігається на території області. А виною цьому людська необережність. Через суху та вітряну погоду невеликі загоряння сухої рослинності можуть дуже швидко поширитись на значній площі, створюючи загрозу для розташованих поруч споруд, житлових будівель, лісових масивів. А причина одна – людський фактор. Необережність з вогнем, а подекуди й пряме нехтування вимогами пожежної безпеки. Прибираючи свої господарства та відкриті місцевості від минулорічного сухостою, люди залишають вогнища без нагляду. Зважаючи на різке збільшення кількості таких загорянь та з метою попередження виникнення трагічних наслідків, закликаємо мешканців області суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. В першу чергу не випалюйте стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, не розкидайте недопалки та сірники на суху трав'яну підстілку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або в лісовій місцевості не будьте байдужими, спробуйте загасити загоряння самотужки. Якщо вогонь досить значний, негайно викликайте службу порятунку за номером 101. Навесні значно збільшилась кількість випадків виявлення боєприпасів часів минулих війн. Загалом з початку року піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій вже знешкодили більше 20 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники наголошують, натрапивши на підозрілий предмет, схожий на боєприпас, у жодному разі не торкайтеся його, а тим паче не намагайтеся вилучити та перенести, не користуйтеся поблизу радіо або мобільним зв'язком. Пам'ятайте, у випадку спрацювання вибухонебезпечного предмету розліт осколків може становити понад 1,5 кілометра, що призведе до травмування та загибелі людей, які опиняться в районі вибуху. Необхідно припинити будь-які роботи поблизу місця знахідки, огородити його підручними засобами, повідомити про можливу небезпеку оточуючих та негайно зателефонувати до оперативних служб.
Пам'ятайте, що роботи з вилучення та знешкодження боєприпасів можуть проводити лише відповідні фахівці піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Небезпечна знахідка. У Сумах більше 70 років пролежав під сараєм снаряд. Вибухівку вилучили та знищили роменські піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На одному із приватних подвір'їв вулиці Садової обласного центру люди знайшли підозрілий предмет, зовні схожий на боєприпас. На вибухівку натрапили, коли господар вирішив демонтувати старенький сарай та побудувати на його місці нову будівлю. Небезпечна знахідка знаходилась лише у кількох метрах від житлового будинку. Групою піротехнічних робіт був здійснений оперативний виїзд на місце знаходження боєприпасу та ідентифіковано цей боєприпас як 152-мм артилерійський снаряд, який має розльот осколків близько 800 метрів. Шановні жителі Сумщини, під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102, тому що ці вибухонебезпечні предмети несуть небезпеку вашому життю та здоров'ю. Рятувальники вилучили снаряд та віднесли його до піротехнічної машини, а спеціальному авто вибухонебезпечний предмет піротехніки вивезли за межі Сум та знищили. Наприкінці березня у Сумах та Конотопі рятувальники ліквідовували умовні пожежі на території навчальних закладів. Під час навчань були відпрацьовані дії персоналу та служб взаємодії на випадок виникнення надзвичайних подій. За тактичним задумом, у 9-поверховому гуртожитку Сумського державного педагогічного університету виникла умовна пожежа. Через коротке замкнення електромережі загорівся кабінет для самопідготовки студентів на 5-му поверсі. Адміністрація закладу організувала евакуацію людей з гуртожитку. В случае обнаружения пожара нужно сообщить службу спасения по телефону 101, затем оповестить людей о случившемся, начать эвакуацию, открыть запасные выходы, встретить службу спасения и сообщить, где произошло возгорание. На гасіння прибули чергові караули пожежно-рятувальної служби обласного центру. На місці організували оперативні дільниці, які зосередили свої дії на рятуванні людей, ліквідації пожежі та захисті сусідніх поверхів. Також рятувальники розгорнули штаб пожежогасіння для координації роботи підрозділів. Під час проведення розвідки ланкою газодимозахисної служби у будівлі були виявлені двоє людей, яких вивели з небезпечної зони на вулицю. Безпосередню ліквідацію пожежі організували з двох боків – зсередини будівлі та з вулиці за допомогою автодрабини. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння одну із автоцистерн встановили на пожежний гідрант, розташований поруч із гуртожитком. Спільними зусиллями всіх підрозділів вдалося локалізувати загоряння, запобігши перекиданню вогню на сусідні приміщення і поверхи та ліквідувати пожежу. Необхідно проводити, тому що повинна і перевірити наші і гідранти, які знаходяться на території університету, потрібно перевірити наші евакуаційні виходи, треба дійсно підготувати той персонал, який забезпечує технічний стан гуртожитку, для того, щоб вони були обізнані і в дії, коли, не дай Боже, трапляється пожежа в гуртожитку, щоб дійсно студенти могли чітко евакуватися. У Конотопі рятувальники разом з педагогами та службами взаємодії провели тактику спеціальні навчання на території Конотопської школи-інтернату. На меті організатори мали навчити персонал та добровільну пожежну дружину інтернату діям на випадок пожежі, вдосконалити вміння особового складу міського пожежно-рятувального підрозділу та відпрацювати взаємодію зі службами, що залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних подій. На Сумщині, як і по всій країні, тривають масштабні позапланові перевірки об'єктів з масовим перебуванням людей щодо дотримання вимог безпеки. Особлива увага звертається на відпрацювання дій персоналу на випадок виникнення пожеж. Щоб важлива інформація була доступна якомога більшій аудиторії, до участі в заходах долучились і журналісти. 31 березня у Сумах рятувальники проінспектували найбільший торговельно-розважальний центр в області «Мануфактура». Завдяки кореспондентам як обласного, так і центрального рівнів захід пройшов публічно та відкрито для громадськості. Сьогодні ми перевіримо наявні шляхи евакуації, їхнє утримання. Також перевіримо стан систем протипожежного захисту. Це такі системи, як водопостачання, автоматична пожежна сигналізація, системи пожежогасіння, також система димовидалення. А насамперед, і вони будуть продовжуватися при перевірках кожного такого об'єкту, це наше основне завдання – це перевірити знання та вміння обслуговуючого персоналу даних таких закладів діям у умовах пожежі.
першу чергу співробітники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом із журналістами та представниками об'єкту оглянули приміщення центру, площа якого становить близько 20 тисяч метрів квадратних. Существують 6 пожежних відсіків площаддю до 5 тисяч квадратних метрів, які розділяються друг от друга пожежними евакуаційними шторами і забезпечені розсередоточеними пожежними евакуаційними виходами. Також в кожному відсіці і по всьому торговому центру мануфактури розположені отакі пожежні шкафи, які укомплектовані двома рукавами для больших тушення больших пожежів і одним рукавом для тушення мелких пожежів. Кожні півгода ці рукава пожежні перематуються для того, щоб не слаживались, і огнетушителі кожен рік перезаправляються. Ви бачите план евакуації. По кожному відсіку розписані і показані плани евакуації в випадку пожежі. По всьому торговому центру таких пожежних комплектів 132 штуки. Також торговий центр забезпечений автоматичною системою пожежотушення. Якщо ви бачите, везде сплінкерна система, вона працює благодаря автоматичній насосній пожежній станції. Сейчас мы находимся в центре управления, диспетчерская. Это голова, мозги, ум всего торгового центра. Здесь расположены абсолютно все системы автоматической пожарной сигнализации. Это система КФМ, куда проходят абсолютно все сигналы. Это система безопасности. Работает абсолютно в автоматическом режиме. Сигналы, которые приходят сюда, автоматически идут на пожарное спостережение и на службу МЧС. Абсолютно все эвакуационные выходы обеспечены вот такими вот дверями эвакуационными, системой антипаники, которые можно легко нажал, открыл и вышел. Так же самое вот здесь нажал и прямой выход на улицу. Одним із місць у даному торговельно-розважальному центрі, де зазвичай перебуває найбільша кількість людей, є кінотеатр. Тому його представники продемонстрували евакуаційні виходи з кінозалу. Кінотеатрі «Планета Кіно» 5 залів, на 100 посадочних місць кожен. Кожна зала має 3 евакуаційних виходи. Це вихід з правої сторони, з лівої сторони і з правої сторони. Але евакуаційний вихід, яким ми користуємося в разі евакуації наших глядачів, знаходиться під екраном чи біля екрану і зазначеним яскравим зеленим світлом. Тут знаходяться двері, які не мають замків. Ці двері відкриваються натисканням одного пальця. Вона розпочна система, і люди, відразу переступивши цей порог, знаходяться за межами об'єкту. Для того, аби дізнатися, чи вміє персонал та відвідувачі правильно діяти при виникненні позаштатної ситуації, було імітовано виникнення пожежі в кінотеатрі. Спрацювала пожежна сигналізація. Глядачі по евакуаційних шляхах покинули умовно небезпечну зону. На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Ланки газодимозахисної служби обстежили приміщення кінотеатру, проте людей не виявили. Тому основні зусилля рятувальники зосередили на ліквідації осередку умовного загоряння та захисті суміжних приміщень. Пожежна безпека, вона досягається на кожному об'єкті кожноденною і постійною увагою. Керівником даного структурного об'єкту або суб'єкт господарювання, який здійснює свою господарську діяльність там чи іншому, повинен кожен день уділяти їй увагу. Якщо це запускається, воно і призводить до тих наслідків, які ми ось бачимо на сьогоднішній день, виникають і в Росії, і у нас було в минулому році, це Вікторія в Одеській області. 3 квітня працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з журналістами перевірили торговельно-розважальний центр «Лавина». На нашому об'єкті існує пожежна система, яка включає в себе пожежну сигналізацію, оповіщення при пожежі, систему димоудалення і систему автоматичного пожежотушення. Знаходиться 72 пожежних шкафа, які зберігають 100 пожежних кранів. Особливу увагу приділили стану пожежних кранів, вогнегасників, евакуаційних виходів та чи працює система димовидалення. Представники об'єкту продемонстрували роботу автоматичної системи пожежогасіння на об'єкті та роз'яснили принцип її функціонування. Також присутні оглянули центр управління пожежної сигналізації, який працює в автоматичному режимі. Якщо відбувається зробка одного із датчиків, от бачите, два датчики, якщо один зробив, появляется сигнал о том, что предварительная пожарная тревога. Наш диспетчер, который тут работает круглосуточно, отправляется туда посмотреть, в чем проблема. То есть сигнал еще не идет на пульт наблюдения пожарной охраны с одного датчика. Если все в порядке, снимаем сигнал тревоги и в режиме ожидания.
Если срабатывает второй датчик, то тогда уже у нас происходит сигнал пожар, идет сигнал на пульт наблюдения, и дальше все идет по плану. Включается дымоудаление, отключается вентиляция, включается оповещение, ну и дальше все действия, как при пожаре. Наступним етапом перевірки стало відпрацювання дій на випадок пожежі. За задумом, загоряння сталося в ігровій зоні. Після спрацювання датчиків сигналізації персонал організував евакуацію людей на вулицю. А добровільна пожежна дружина приступила до ліквідації умовної пожежі наявними засобами пожежогасіння. Как видите, все работники и посетители второго и третьего этажа, частично первого мелких магазинов, уже давно эвакуировались. А вот покупатели магазина «Сельпо», пренебрегая своим здоровьем, своей жизнью, продолжают на кассе оплачивать свой товар. Ну вот такой у нас менталитет. 6 квітня у Сумах відбулись навчання на базі торговельно-розважального центру «Нірмах Київ». Оскільки, як і у жителів, так і гостей обласного центру неодноразово виникало багато питань щодо дотримання в закладі норм безпеки, на захід завітали представники засобів масової інформації. За тактичним задумом, загоряння сталося на 5-му поверсі будівлі в ігровій зоні. Дане місце було обрано, оскільки тут як вдень, так і ввечері перебуває значна кількість людей разом з дітьми. Перший етап навчання одразу виявив ряд недоліків. Зокрема, під час спрацювання автоматичної пожежної сигналізації система оповіщення виявилася справною не на всіх поверхах, а система димовидалення не працювала взагалі. На другому етапі на місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи. По трьох евакуаційних виходах ланки газодимозахисної служби піднялися у будівлю для ліквідації умовної пожежі. Проте сумчани на власні очі переконалися, що через конструктивні особливості Нірмагу та ситуацію навколо нього пожежна автодрабина не здатна доставити зовні особовий склад до безпосереднього середку горіння та проводити евакуацію людей з небезпечної зони. На заваді стають дроти мережі електротранспорту, припарковані авто громадян, прибудови та надбудови до торговельно-розважального центру. По завершенню відпрацювань журналісти, спілкуючись з рятувальниками, отримали детальні відповіді про складнощі, які можуть виникнути у разі виникнення реальної пожежі в торговельно-розважальному центрі. Евакуаційні виходи є. Їх на сьогоднішній момент ми бачили, ті, які ми тут бачили, їх 4. Один п'ятий – це так називаємо пожарна евакуаційна лестниця, вона є, але до них є дуже багато запитань. Те, що стосується установки автодрабини, з місця ми пробували з 4 сторон поставити автодрабину. Від Макдональдса автодрабина стала на проїжджій частині, але змоги дотягнутися нею до самої будівлі у Нюрмага Київ немає, так як прибудовано літнє кафе, надстройка зроблена. На покрівлю цієї надстройки ми можемо підняти особовий склад і в разі евакуації або знаходження людей на цій площадці ми можемо їх евакуювати. До приміщень у Нюрмага Київ можливості такої нема. З боку набережної ріки Стрілки зовсім немає можливості під'їхати до будівлі Нюрмага Київ, так як покриття зроблено на ринку Харківський. Раніше там була під'їзна частина і можна було піднятися. На теперішній час зроблена покрівля і доїхати туди, встановити автодрабину, немає жодної можливості. З місця дебаркадера, який розгрузочна рампа екомаркета, це з боку старого Нюрмага, там автодрабину встановили, там працювало одне відділення пожежної охорони, але, опять-таки, ми тільки можемо підняти особовий склад на покрівлю дебаркадера, розгрузочної зони екомаркета. До будівлі у Нюрмага Київ ми не дотягуємо. Порядка 5-7 хвилин прибуття наших підрозділів. Техніка, яка стоїть, автомобілі мешканців нашого міста, яка стоїть вдоль бордюр, вона значно затрудняє під'їзд до будівлі. Якихось інженерних рішень будівлі, собственно, не приймається, так як можна було виділити які-небудь площадки під пожежні автомобілі, виділити місце, щоб його не займали люди, не ставились туди машини, можна було тоді поставити і наші автодрабини, і наші цистерни, тому що гідранти ми теж займаємо проїжджу частину. І якби це затрудняє і доволі-таки на продовжительне время. Це може зайняти не 10 хвилин, а може до 15 хвилин. Найпервіше ми не змогли достатися до покрівлі будівлі. Якщо тут буде висока температура, ми не знаємо, як буде вести себе покрівля. Вона буде нагріватися знутрі і вона може обрушитися, а це понесе з собою
властивості будівлі буде нарушення. Наверх піднятися ми не можемо. Покрівлю потрібно захищати знаружи. Ми туди не добираємося на теперішній час. З жодної сторони. З усіх чотирьох боків будівлі ми не змогли піднятися на покрівлю будівлі. Якщо всередині ми можемо піднятися по любій з чотирьох сходових клітинах, то знаружи ми не добираємося до покрівлі. А технічному директору кореспонденти змогли поставити запитання, які цікавлять громадськість щодо стану дотримання вимог пожежної безпеки в даному закладі. Оповіщення сработало на 8, 7, 6, 5 етажі, на 4 етажі воно не сработало, на 3 частично, на 2 не сработало і на 1 етажі сработало. Чому так? Зараз проводяться на цих етажах ремонтні роботи, і в результаті цього було повреждено кабельні лінії. Тобто, виходить, люди навіть не будуть знати, що пожежа? Ні. Ще во время ремонтних робот проведен інструктаж з охраною. Охрана йде, оповіщає людей о пожежі. Дуже багато людей говорили, що співробітники їм не повідомляли про пожежу. Чому так? Що ви маєте в виду, не повідомляли? Універмаг весь евакуірован, тобто, як сказати, не повідомляли, якщо всі ушли з універмага. Люди говорили просто, що вони біжать туди, куди біжать люди. Чому не спрацювала сьогодні система димовидведення? Теж із-за ремонтних робіт повредили кабельну лінію, ну, в ближайшу неділю її встановлять роботоспособність. Тобто, виходить, якщо б сьогодні була справжня пожежа, то люди б задихнулися димом? Ну, не можу сказати, задихнулися чи ні, але проблема є у нас така. Відповідні перевірки надалі проходитимуть разом з представниками засобів масової інформації для прозорого висвітлення стану дотримання вимог пожежної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей. Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей під час надзвичайних подій, навчити населення уникати небезпеки та правильно діяти у екстремальних ситуаціях, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять масштабну профілактичну роботу на території області. У Шосткинському районі рятувальники поспілкувалися з жителями найбільшого селища Вороня щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті. У Сумському районі працівники підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали вимогам пожежної безпеки працівників агропідприємств у селищах Низи та Степанівка. У Сумах знання з питань безпеки життєдіяльності опановували працівники обласного сервісного центру МВС. Рятувальники ознайомили їх з алгоритмом дій при виникненні пожежі та порядком роботи з первинними засобами ліквідації пожеж вогнегасниками. Особливе значення працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій приділяють роботі з підростаючим поколінням. Так, у Кролевці та Сумах фахівці зустрілися зі школярами, а шості вони провели спеціальне заняття з учнями початкових класів щодо порядку дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. До найменших жителів Бурині, вихованців садків Ромашка та Джерельці, завітали міські вогнеборці. Малечі продемонстрували тематичні мультфільми та розповіли про небезпечність пустощів з вогнем. На Сумщині проходять відбіркові етапи Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних, організований рятувальниками разом з педагогами. З вогнем не жартуй, життя своє цінуй. Під таким гаслом свої навички з пропаганди безпеки життєдіяльності показали шкільні команди юних пожежних у Конотопському, Глухівському, Недригалівському та Серединобудському районах. Кожен з учасників намагався якнайкраще продемонструвати свої творчі здібності. Переможці ж представлятимуть свої райони вже на зональному етапі фестивалю. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.